Ти готова до виступу? Не можу говорити, ніс забитий. Спробуй Евказолін. Евказолін – спрей від нежиттю для відновлення носового дихання. Дихати немає чим, вам прийде на поміч Евказолін. Евказолін дарує радість спілкування. Дихай носом, Евказолін. Знижки у Комфі, кредит у Комфі, пікап у Комфі. Комфі – кул прайс на любий сюрприз. Аквамаріс містить важливі мікроелементи чистішого Адріатичного моря. Допомагає носу чинити опір бактеріям та вірусам. Аквамаріс сприяє зменшенню запалення та полегшує носове дихання. При застуді та грипі – дозований спрей. При забитому носі – балон для промивання. Аквамаріс – море рішень для носа та горла. Можна ретельно будувати плани, але земля сама підкаже – коли час сіяти, а коли жати. Працюючи з вами, ми перш за все вкладаємо угоду з найвимогливішим клієнтом, перед яким ми несемо відповідальність вашою землею. Адама, тому що землю не обдуриш. Ти чого? Там ж така спека. У мене жахливі нігті. Грибок. Грибок може спотворити ваші нігті. Зміна кольору, втрата блиску, деформація нігтьової пластини, неприємний запах. Нігті повинні бути здоровими завжди. Спробуй Естезефін. Естезефін – дієвий при грибку нігтів. Естезефін – препарат для лікування грибкових інфекцій нігтів. Естезефін сприяє звільненню від грибка нігтів. Досить ховати нігті. Естезефін сприяє знищенню грибка нігтів. Ти чого так довго? Закреп. Я відкрила для себе Піколакс. Піколакс лагідний та прогнозований. Одна таблетка Піколаксу з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс для легкого ходіння в туалет. Я купую подарунки в Ельдорадо. Бо ціни просто закупись. У грудні в Ельдорадо 50% знижки на другий товар у чеку. Ельдорадо. Ціни просто ха-ха-ха. Мені сопливитирин, протизастудин, антивірусин. А мені просто ергоферон. Ергоферон – це боротьба з вірусами, протидія запаленню, зміцнення імунітету, зменшення симптомів в одній таблетці. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді. Чуєте, кому ми пропонуємо по стаканчику, поки охорона на кухні? Ну? Та ти ще за нанорік, скажи, Вася. Нанорік? Сан Санич за надзвичайний новий рік. Назарчику! Невже знову захворів? Я не Назар! Я Назоферон! Назоферон! Я супергерой! Назоферон – противірусний засіб від грипу та застуди. Назофероном ми захищені від застуди. Від Фармак. Цього тижня. Следователь следственного управления заставлял группу фальсифицировать доказательства. Перебрал ли в курьез? Дай послушать, но... Мне нужны гарантии безопасности. Лучшей гарантией является ценность ваших показаний. Назад, двое! Давай за ним! Хорошие дела. Кто бы мог додуматься. Ментівські війни. Харків. Тільки на 2+2. Якщо друзі перетворилися на орків, знову з чарами експериментують. Усюди вважаються дракони. У вас є сила безсмертних. А з рота виривається синє полум'я. Отже, свята вдалися. Ти ж казав, буде легко. Я казав, що це можливо. Підземелля драконів. Знайди відповідь сам. На 2+2. У новому році. Дивовижно, так? Так. Чекай на улюблених героїв. Сезон прем'єр на 2+2. Всім приготуватися. Капітан Трофім. Розпочне довгоочікуваний четвертий опер за викликом. Молодцей, звір біжить. Об'єкт на підході. Продовжить прем'єра авантюрного детективу «Звона». Мне предстоит иметь дело с хладнокровными преступниками и горячими девушками. Но я справлюсь. На цьому нас не спинити. Ви вмієте удивити. Що далі? Новий шокуючий сезон загубленого світу. А також неймовірна кількість блокбастерів. Це класно. Новий адреналіновий сезон прем'єр.
стартує вже у лютому. Тільки на 2+2.